З новинами погоди на телеканалі «Місто» знайомлю, як завжди, я, Есміра Інзик. Вітаю вас! За прогнозами метеорологів, літо в Україні розпочнеться сонячною погодою, подекуди можлива слабка хмарність. Дощів метеорологи не прогнозують. Переважатиме північно-західний вітер. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 21 до 28 градусів тепла. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися просто зараз. У центральних областях України, за даними метеорологів, новий день обіцяє бути сонячним. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 23 до 27 градусів тепла. Термометри у Вінниці та Кропивницькому покажуть 23-25 градусів вище нуля. У Черкасах вони зафіксують коливання від 25 до 27 тепла. По регіону переважатиме північно-західний вітер. Південь країни зігріє сонечком, подекуди можлива легка хмарність. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 23 до 28 градусів тепла. Термометри у Запоріжжі та Одесі покажуть 25-27 градусів вище нуля. 26-28 буде вдень у Миколаєві. У Херсоні та Сімферополі повітря прогріється до 23-25 градусів. Переважатиме північно-західний вітер. Ясний, погожий день очікується, за даними синоптиків, на українському сході. Показники на термометрах загалом коливатимуться у межах від 21 до 24 градусів тепла. Температура повітря у Донецьку та Дніпрі становитиме 22-24 градуси вище нуля. У Луганську та Харкові має бути від 21 до 23 тепла. Переважатиме північно-західний вітер. На заході країни затримується ясна сонячна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 23 до 28 градусів тепла. Отже, термометри у Львові, Луцьку та Івано-Франківську зафіксують 24-26 градусів вище нуля. 26-28 покажуть вони в Ужгороді. У Рівному, Хмельницькому та Тернополі ртутні стовпчики триматимуться позначок 23-25 градусів. У Чернівцях 24-26. По регіону переважатиме північно-західний вітер. Майже безхмарною, сонячною буде погода за розрахунками метеорологів на півночі України. Показники термометрів загалом коливатимуться у межах від 21 до 25 градусів тепла. Температура повітря у Києві та Житомирі становитиме 23-25 градусів вище нуля. У Сумах день від 21 до 23 тепла. У Чернігові має бути від 22 до 24 градусів. Переважатиме північно-західний вітер. У Полтаві у суботу 3 червня, за синоптичними прогнозами, протягом доби переважатиме сонячна погода, можлива легка хмарність. Температура повітря вночі становитиме 10-12 градусів вище нуля. Плюс 8, плюс 10 буде вранці. Вдень очікується від 22 до 24 тепла, а ввечері термометри покажуть 13-15 градусів. Переважатиме північно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. На початку червня у Нідерландах святкують День оселедця. Коли з моря повертався оселедцевий флот, рибу чистять особливим способом, додають сіль і складають у діжки. Секрет виробництва голландці берегли свято. Тож, якщо оселедець вам смакує так само, як і голландцям, я вітаю вас зі святом. І прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Місто».